Вітаю вас. Понеділок, початок нового робочого тижня. В ефірі програма «Місто» з новинами 22 вересня та вихідних. В студії Анна Паукова. Стисло про головне у випуску вже зараз. Проводи спецназу чергову партію добровольців проводжали сьогодні на схід країни. До останнього бійця криворізькі пошуковці відправилися у зону АТО в рамках гуманітарної місії Союзу «Народна пам'ять». День партизанської слави. В районах міста пройшли урочистості та зустрічі з учасниками партизанського руху. Професіонали вищого гатунку. В Кривому Розі відкрився університет компанії «ArcelorMittal». Корисне з приємним. Свій перший ювілей відзначив культурно-громадський центр «Shelter Plus». Арена сміливих. На арені Криворізького цирку – нова екзотична програма. Цієї неділі з полону повернулися ще 35 українських бійців. Як повідомляє Центр звільнення полонених, серед них бійці 93-ї бригади, 17-ї танкової бригади та 40-го батальйону. На волі опинилися ще п'ятеро криворіжців – бійці Ляшенко та Міщенко із батальйону «Кривбас», які лікуватимуться у військовому госпіталі Дніпропетровська, та військовослужбовці 17-ї танкової бригади «Дубчик», «Кравченко» і «Тетерін». Підрозділ криворізьких добровольців із числа правоохоронців вирушає на схід країни охороняти мир. Хлопці налаштовані оптимістично і кажуть, обов'язково повернуться із перемогою. Наша знімальна група проводжала земляків у нелегке відрядження. Автобус камуфляжних кольорів та український прапор та криворіжці збираються у похід зону АТО. Кажуть, що їдуть у небезпечне та важке відрядження, бо того потребує батьківщина. Не ми цю війну почали, але ми її закінчимо. Будемо жити мирно. Прийдемо перемогою. Мені дружина сказала, повертайся зі щитом або на щиті. Жінки ж служать. Ні одна я не перша. І, сподіваюся, не крайня. Захищати треба родину. І жінська робота потрібна там. От я русский, український язик навіть не знаю. Вот. Ну, Україна – це моя родина, мій дом. Зараз в моєму домі непорядок, прийшла біда, треба. Я хочу, щоб моя сім'я жила на Україні. Рідні, які залишаються у Кривому Розі, найбільше сподіваються дочекатися миру у нашій країні та повернення близьких додому. Захищати треба свою Україну, щоб ми жили свободно і щасливо, і були діти, і наші внуки. Я вважаю, що це правильно. Ми чекаємо, щоб там було все нормально, щоб повернулися з побідою. У тому, що все буде добре, впевнений і командир підрозділу, бо кожен із цих бійців – професіонал. Це добровольці. Ісключительно всіх категорій. Починаю від діючих співробітників міліції, відставних співробітників міліції, співробітників інших правоохоронних органів, учасників бойових дій і учасників миротворчих операцій. Тих операцій, які наша країна проводила згідно міжнародних обов'язків. Ну, немножко мелкого, середнього бізнесу. Всі виключно патріоти, всі виключно добровольці. Зв'язалися з головою місцевої адміністрації. Наші хлопці обезпечені як мінімум раз в неділю баней. Да, місцеві фермери, підприємці обезпечили питання. В принципі, це не говорить про те, що у нас немає. Ну, просто люди віднеслися до нас з розумінням, ми з радістю прийняли цю допомогу. Кривий Рог достойно, його кращі представники достойно несуть службу, тому швидше б наступив мир. За словами головного міліціонера міста Андрія Гречуха, наші земляки-добровольці охоронятимуть спокій мирного населення на звільненій території, вестимуть розвідувальну та антидиверсійну діяльність. Каже, наші хлопці – молодці, впораються, є на те і сили, і можливості. Техніка є, на чому переміщатися, кожне підрозділення забезпечено автобусом. Вот. Зараз готуємо КАМАЗ, ще ГАЗ, ще один автобус. Вот. Ну, проблеми… Проблемы в горюче-смазочных материалах. В ближайшее время мы должны получить со складов пулемет на БРДМ. Вот. Нам пообещали АГС, пообещали снайперские винтовки. Ну, пока пообещали. Гранаты есть, гранатометы есть, бронежилеты и, самое главное, сила духа, и желание, и патриотический настрой. Вот это все есть. Проблему військових із важкою технікою спробували вирішити діти.
Я нарисовала для солдатов танк. Я нарисовала для солдатов герб Украины и солдатов. Я прийшов подарити свої рисунки солдатам. Від'їжджаючи, хлопці запевняли близьких: в Україні буде мир. І вони зовсім скоро повернуться додому. Всеукраїнська громадська організація пошуковців продовжує гуманітарну місію з пошуку та ексгумації загиблих в зоні АТО українських воїнів для передачі тіл родичам. Спочатку місії пошуковцями було знайдено більше 100 загиблих, серед яких один цивільний та одна жінка, як припускають, медик. Сьогодні на схід поїхала чергова група пошуковців, переважно криворіжці, в числі волонтерів і оператор нашого телеканалу Костянтин Сологуб проводжала криворіжців і наша знімальна група. Всеукраїнська громадська організація «Союз народна пам'ять» взяла на себе виконання унікальної гуманітарної місії. Її волонтери працюють на територіях непідконтрольних українській армії, там, де проходили криваві бої, аби відшукати, ексгумувати та передати рідним тіла наших солдатів. На сьогодні під Іловайськом, Старобешевим, Савур-Могилою та в інших місцях пошуковцями вже ексгумовано тіла понад 100 бійців. Волонтери працюють по 16 годин в умовах, наближених до бойових. Але ці труднощі не зупиняють добровольців. Сьогодні зранку до зони АТО виїхала чергова група пошуковців. 8 з 9 з них – криворіжці, члени громадської організації «Пошук Дніпро». Тут можна наговорити багато громких слов, але, мабуть, правильніше буде сказати так, що кожен вносить свою лепту в наше общее дело. Поскольку нам эта тема знакома более чем другим людям. Поэтому мы считаем, что в это время, если мы можем хоть каким-то образом помочь установить судьбу наших бойцов, погибших на территории АТО, я думаю, что мы выполним хоть частично какую-то свою миссию. Є у групі такі, що у складі місії виїздять на схід країни вже не вперше. Вони не приховують. В зоні конфлікту стикаються з такими страшними реаліями, що воювати було простіше. Але крім пошуковців, жодна українська організація не взяла на себе виконання цієї нелегкої місії. Є таке слово «надо». І не думаю, тут без слова все-таки «надо» і «надо». І все. До складу групи увійшов і оператор телеканалу «Рудана» Костянтин Сологуб. Вважає, що сьогодні жодна людина не має права стояти осторонь народної біди. Ребята, за которыми мы едем, я считаю, что жили они достойно, погибли они как настоящие воины. Поэтому они должны быть похоронены со всеми воинскими почестями, с тем, чтобы их отпели, чтобы у них была своя могила. И по возможности, чтобы родственники знали, где похоронены их сыны, это настоящие сыны Украины. Завдяки роботі добровольців Союзу «Народна пам'ять» на сході лише до Кривого Рогу вже доставлено тіла кількох загиблих в зоні АТО солдатів. Та на шляху до кінцевого результату у пошуковців виникає багато проблем, які потребують вирішення. Сьогодні виникла проблема з санітарією, точніше з відсутністю елементарних умов в таборі пошуковців. Дошкуляє і холод, бо брезентові палатки не зберігають тепло. Логістика, опять-таки, відсутствие связи, усталость и неисправность техники. К сожалению, вот сегодня группа поехала только в разведку, потому что холодильник. Наш холодильник, рефрижератор, він сломався. Опять требує ремонту для второго рефрижератора. У вирішенні цих проблем, хоч і не в повному обсязі, сприяють небайдужі люди. Це і пересічні громадяни, які допомагають фінансово, і цілі райони міста, допомога від яких вже днями має надійти до пошуковців. Це сильно допомагає, тому що фінансування, к сожалению, не налажено. І приходиться все заправлятися за свій счет, ремонт робити машин за свій счет. Тому, звісно, денежна ситуація. Тому хотів би всіх поблагодарити, хто прийняв участь і допомог. Огромне спасибо. Але є проблеми, для вирішення яких недостатньо доброї волі та небайдужості пересічного громадянина. Піднімаючи українських бійців, пошуковці з сумом переконуються, що історія воїн нічому не вчить людей. Усі бійці, чиї тіла були знайдені, не мали ніяких особистих упізнавальних знаків. З такою ж проблемою пошуковці стикаються, працюючи на полях боїв Другої світової війни. Зі 100 знайдених солдатів лише один мав власний упізнавальний знак. І то, вочевидь, подбав про себе сам. Наскільки я знаю, до сих пор з сторони ніяких не було, скажімо так, попиток внедрити этот столь необхідний. Наскільки б це сильно упростило б вопрос ідентифікації. Зараз ми будемо аналіз на створення цієї бази даних, тратить сумасшедші гроші, самі розумієте. Денег у государства лишних нет. Вместо того, щоб заранее предусмотреть какую-то программу. І ще про одну проблему керівництво Союзу не може мовчати. Пошуковці працюють на сході добровільно і безкоштовно в умовах, наближених до бойових. У більшості з них сім'ї та діти, причому частина навіть не знає, куди поїхав їхній чоловік, батько, син.
Аби в разі чого мати хоч якісь гарантії для сімей, Союз «Народна пам'ять» звернувся до кількох страхових компаній, патріотично прикрашених національними прапорами, з проханням застрахувати добровольців. Ми обратились во всі крупніші, да і середні страхові компанії, які нам просто відказали, посчитав нас, що займаємося слишком великі ризики, і для них вони неоправдано високі. Тобто вони нас, можна сказати, вже похоронили. Будемо обращатися ми до государства, щоб вони на це взяли на себе. Тому що ми виконуємо роботу, яку об'язано обеспечити государство. А тим часом добровольці з числа пошуковців з різних міст України їдуть в зону АТО. Бо хто, якщо не вони? Завдяки їм рідні загиблих бійців зможуть достойно поховати героїв, а їхні сім'ї отримати належну державну допомогу. Мы желаем вам выполнить все поставленные перед вами лично живыми задачи, но главное, возвращайтесь живыми и здоровыми. Криворізькі волонтери опікуються земляками-воїнами не лише у час їхнього перебування у зоні АТО. У неділю на стадіоні «Локомотив» у футбольному матчі зійшлися волонтери і воїни. Така нова думка прийшла міським активістам, а бійці з різних батальйонів, які зараз тимчасово перебувають удома, ідею підтримали. Що з того вийшло? Дивіться в сюжеті. На футбольному полі стадіону «Локомотив» учора було гаряче. Матч «Волонтери-учасники АТО» зібрав зацікавлені у видовищній грі команди і групу емоційних вболівальників. Організатори товариської футбольної зустрічі тішаться. Така ідея не тільки їм самим видалася цікавою. Бажаючи і грати, і судити, і вболівати, знайшлися легко і без проблем. Була ідея, як совмістити общественний, общий віддих волонтерів і бойців. Бойці прийшли, хтось на побивку, хтось на віддих. Ми їх зібрали, це збірна команда. Тут присутствує батальйон «Азов», спецбатальйон «Кривбас», 40-й батальйон територіальної оборони і Нацгвардія 3011, наша частина. Організаторами всього цього були наша організація ГУ-39 жіноча сотня самооборони «Кривий Рог» і громадська об'єднання «Закон і справедливість». Колишній голова Федерації футболу АМКР Валерій Клименко нині громадський активіст. Футбол захоплює мільйони, і, на його думку, досі ніхто не придумав кращого способу позитивної підзарядки. Це якби вже більше, ніж футбол. Це просто як душа, от все чоловік відкривається. Хлопці з обох команд кажуть, вони суперники тільки сьогодні і виключно на футбольному полі. Мы хотели бы каким-то образом подбодрить солдат, которые вернулись, солдат, которые только собираются уходить с дня на день. Таким образом показать еще раз всем о том, что мы едины. Те, кто на фронте, мы постоянно с ними все время будем им поддерживать и помогать. Сашко сьогодні центральний форвард. Раніше шкільний учитель німецької мови, а з початку червня – боєць добровольчого батальйону «Азов». Ще кілька днів відпустки і далі знову на передову. Перемога попереду, з гарним настроєм, найкращими побажаннями, а рахунок на табло, ну, це не саме головне. Головне, щоб рахунок в втратах залишився хоча б на тому рівні, на якому він залишився. Це вже багато. Для цих чоловіків перемога важлива в їхній спільній справі – боротьбі з агресором. То життя. Прагнення ж до перемоги у грі лише засвідчило любов до гострих моментів у футболі. А таких не бракувало біля обох воріт. І гра закінчилася з рахунком 7-6 на користь команди воїнів АТО. Протягом трьох днів на Артмайдані проходив благодійний фестиваль «Разом за єдине». Кошти вилучені від продажу авторських книжок, продуктів бджільництва, виробів майстрів хендмейду, а також послуг перукарів та майстрів манікюру і боді-арту будуть спрямовані на допомогу бійцям, що воюють в зоні АТО. Як повідомляють організатори акції, загалом виручено понад 19 тисяч гривень. Особливо активними криворіжці були у вихідні, приходили цілими сім'ями, аби підтримати нашу армію. Найактивніші учасники фестивалю та організатори акції відзначені подяками виконкому Центральної міської райради. Сьогодні в Україні відзначається День партизанської слави. Його було засновано в 2001 році на честь 60-ї річниці початку українського підпільно-партизанського руху в роки Великої Вітчизняної війни. В нашому місті з цієї нагоди відбулися ряд меморіальних заходів. На урочистостях в Цахсаганському районі побували наші кореспонденти.
Велика вітчизняна війна поволі відходить в історію. Та попри це страшні події минулих років не забуті. В воєнних літописах і пам'яті її учасників. Час невблаганний. На сьогодні в Сексаганському районі мешкає лише четверо учасників партизанського руху. Мені дуже хочеться, щоб молоді, щоб ви от молоді, пам'ятали об этом, знали, хто вам обеспечив мирне небо над головою. Це і ті, хто воювали на фронтах, і ті, хто в тилу ворога. Я дуже хочу, щоб і підростаючі покоління були такими ж патріотами, як їх предки. Згадати подвиг загиблих героїв Добрацької могили партизанів, членів підпільної організації «Дзержинець» прийшли представники декількох поколінь. Серед них – ветерани, учні шкіл, представники районної влади, громадськість. Молодой героїчне молоде покоління. Павлуша Татаринцев, Демиденко, офіцер Совєтської армії, от танкіст, він в плен попав. Вот председатель, понимаешь, это Кузнецов был, Сергецов, Киселев. Вот эти все работали на руднике Дзержинского, товарищи. В 43-м году подрывали трансформаторные будки, чтобы не отправились ни одна, когда поднимать в Германию. Эшелоны останавливались. Я обращаюсь к вам, наши ветераны. Я хотел, чтобы вы передали нашему поколению, нашим ребятам. Самое дорогое, что у вас есть, это опыт и мудрость. Но мудрость не ведения войны, а мудрость жить под мирным небом. Дорогие саксаганцы, вечная память павшим в годы Великой Отечественной войны за наше мирное небо. И вечная слава живым нашим ветеранам. Учасники мітингу вшанували пам'ять учасників партизанського руху хвилиною мовчання. Пролунали урочисті залпи. До братської могили членів підпільної організації «Дзержинець» лягли живі квіти. Вшановувати подвиг партизанів і підпільників у роки Великої вітчизняної війни. Зустрічатися з героями – традиція у нашому місті. В рядах тих, хто ще може поділитися з нащадками, спогадами про свою бойову підліткову юність, залишилися одиниці. Серед них – Іван Баранов. Про людину, яка в 13 років підривала ворожі потяги, а в 83 не втратила життєрадісності і почуття гумору. Наш наступний сюжет. Родина Баранових знімальну групу зустрічала з особливою дружністю. За збігом обставин оператор Рудани Іван Баранов – онук героя сьогоднішнього сюжету. Називати хлопців на честь старших Іваном і Петром у сім'ї повелося здавна. То традиція длиться вже 6 поколінь. І постійно називали Іван Петрович, Петр Іванович. І от навіть шутимо іноді. А якщо родиться дочка у мене? Назовемо Петрою. Про спільну родинну рису Іван молодший розповідає без вагань. Саме важливе – це упорство. От є у нас така поговорка: Баранові доб'ються завжди. День партизанської слави для родини завжди особливий і хвилюючий. Попри роки історичної відстані від тих далеких вже подій, Іван Петрович так само згадує своїх товаришів, перехиляє бойові 100 грамів, пам'ять про них, чекає на почесних гостей, які незмінно щороку вітають зі святом ветерана. Здравия желаю. Сколько лет. Давно не виделись. С фронтовыми гистограммами? Да. Я ж думаю, вот такие вот... Вот такие фляги у вас были? Да. А это от районной рады ветеранов. Очень приятно. Дай Бог вам здоров'я, щастя, благополуччя і довго-довго бути з нами. Це покоління надзвичайне. Його представники ніколи ні на що не скаржаться і не впадають у відчай. Як бойовий дух. Лучше всех. Это правильно. И лучше тех, у кого лучше всех. Поки гості і знімальна група знайомляться з пухнастими домочадцями, героя зйомки особливо хвилює одне питання. Саша, щоб вот эту пластинку, щоб включити. На дідовій платівці, звичайному CD-диску, запис руданівської програми до річниці Великої перемоги. У головній ролі – ветеран Великої вітчизняної війни, партизан Іван Баранов. В Русі, у маленькому селі Підмогилки Вітебської області, війна забрала у нього все – і рідне село, і дім, і родину. Рейкова війна на залізниці, яку вели тодішні партизани, паралізовувала рух ворожих потягів і стримувала підвезення припасів і живої сили. Проти народних месників фашисти кидали каральні загони, які влаштовували справжнє полювання. Уходили
А это февраль, следы. И слышим по нашим следам идут овчарки. Не больше 80 метров остается до этих овчарок. Мы их видим, уже приготовились, уже, как бы сказать, ну, каким-то образом сопротивляться. Как выскакивает между нами и этими овчарками белый заяц и в сторону. И эти овчарки бросают наш след, и за этим зайцем. Ау-ау. Про перипетії та випробування непростої долі білоруського хлопчика, його підліткові будні на дорослій і жахливій війні родичі вкотре слухають із гордістю, гості – з цікавістю. Кожен у цій хвилини згадує про щось своє, адже родинні історії в кожного з присутніх переплетені з тими подіями, коли таким ось хлопчикам потрібно було відвоювати мирне небо. Я вас тільки що слухав і слухав рідну річ. Дело в том, что мой дедушка, который участвовал в Великой Отечественной войне и брал Берлин, он из-под Гомеля. Белорусский. Поэтому он тоже белорус. Он тоже из Белоруссии. Поэтому мы с вами два раза земляки. Згадувати, пам'ятати, цінувати минуле своєї родини, як і минуле своєї країни, на думку Костянтина Павлова, обов'язок кожного. У моего дедушки є тетрадь общая, где он писал о своей жизни, как он родился, как он рос в Белоруссии, как потом пошел на фронт. И я считаю, что это наша основная задача – хранить золотые истории. И мы ее выполним. На сегодняшний день у нас всего 84 участника боевых действий Великой Отечественной войны. И всего 4 партизана. А Иван Петрович, его и в техникумы приглашают в училище, его знает весь район. И я уверена, что, наверное, и город. Он самый лучший дедушка, как для нас. Помимо войны, помимо армии, он еще, скажем так, работал в гражданской сфере. Он был и пчеловодом, и пожарником он работал, и заядлый дачник, который постоянно мог собрать 10 ведер винограда, и это все сам на себе унести. Сильним духом, невибагливим, скромним і відповідальним залишився Іван Баранов і до сьогодні. А що потрібно від мене? Яка допомога? От вас самое главное. Подольше бути з нами, подольше пожити, давати нам мудрі совети. Віри ані у власні сили, мріє дожити до 103 років, ані у сили молодого покоління не втрачає. І наш Кривий Рог должен быть самый лучший город, самый чистый. В нем во всем это и есть. И мы добьемся, чтобы мир был во всем мире, не было войны. Нам нужен мир, а не война. Вместе. Вместе. Щиро дякую. До Дня партизанської слави у Саксаганському районі відкрили меморіальну дошку Герою Радянського Союзу, розвіднику Миколі Кузнецову. Особливий героїзм він проявив у битві на Курській дузі. Подробиці – далі. На житломасиві «Юність» є вулиця, яка вже майже 50 років носить ім'я Героя Радянського Союзу Миколи Івановича Кузнецова. Тепер на будинку номер 8 меморіальна дошка нагадуватиме усім перехожим та мешканцям району, що перемогу у Великій Вітчизняній війні виборювали і на фронтах, і в тилу, і у лігві ворога. Миколай Іванович Кузнецов після підготовки в Москві в 42-му році був заброшений на Ровенщину під видом старшего лейтенанта немецкой армии. И, пользуясь доверием со стороны немцев, он добывал очень ценную информацию. В частности, дал информацию о готовящемся наступлении немцев под Курском. В результате этого Красная армия смогла подготовиться и нанести германской, немецкой армии сокрушительный удар и разгромила ее под Курском. С этого времени началось освобождение, в том числе и Украины и Белоруссии. Николай Иванович один из тех великих людей, потому что по праву получил звание Героя Советского Союза посмертно, потому что был действительно в свои 33 года профессионалом своего дела, великим разведчиком.
Нині сучасники героя вже в літах, але згадки про ті далекі важкі випробування пронесли крізь усе життя. І точно знають, справа партизанів та розвідників була такою ж важливою та необхідною, як і кожного радянського солдата в окопах. Так скоропостижно ворвались, нарушили границю і перлись, куди, грубо виражаясь, на Москву. А щоб туди не добратися їм, ешелони під откос, снаряди носили. В отряді і кушать варила. Буває так, що треба на посту. Ранених треба було досмотреть, поки кукурузник ночі прилетить і забере їх в госпіталь в Москву. Такі дошки – це пам'ять, а свою історію, своїх героїв пам'ятати дуже важливо. У цьому переконані мешканці вулиці Кузнецова. Я считаю, что такие памятные доски нам нужны. В такое время, тяжелое сейчас для Украины, я считаю, что это очень актуально, это очень важно. Это важно и для нас, и для молодежи, и для детей, и для внуков. Потому что ну, мы будем гордиться нашим домом, и будем гордиться нашей страной, и мы хотим все мира, и поэтому для нас это очень-очень важно. Наша молодежь начинает забывать. Про войну, память очень про важна. Наших солдат. А это надо всем помнить и знать. Традиційно на День перемоги ветерани заповідали нащадкам пам'ятати про ту війну, яку пережили вони, аби такого лиха не траплялося більше ніколи. І сьогодні, коли Україну лихоманить від бойових дій на Сході, урочисте відкриття меморіальної дошки герою-розвіднику війни минулого завершили словами молитви за Україну. Програма «Місто триває» далі про таке. Професіонали вищого гатунку. В Кривому Розі відкрився університет компанії «ArcelorMittal». Корисне з приємним. Свій перший ювілей відзначив культурно-громадський центр «Shelter Plus». Арена сміливих. На арені Криворізького цирку – нова екзотична програма. Олександр Вілкул, губернатор Дніпропетровщини 2010-2012 років, віце-прем'єр-міністр України 2012-2014 років, заявив про своє рішення балотуватися до Верховної Ради як один із лідерів опозиційного блоку. Мене звали балотуватися на мажоритарні округи і в Дніпрі, в Кривбасі, в Дніпродзержинське, в Запорожжі. Везде, практично везде, необхідно спасати людей від обнищання. Необходимо спасать людей от потери работы, повышения коммунальных тарифов. Люди говорят, мы знаем результаты вашей работы, и вы должны защищать наши интересы на национальном уровне. И я принял решение присоединиться к оппозиционному блоку, потому что там собрались люди, которые думают так, как я, которые думают так, как мои земляки, которые способны в первую очередь защитить людей труда. То есть практически все прошли трудовой путь от рабочих специальностей до руководителей крупных предприятий, знают и умеют работать. И самое главное, есть результаты. Не просто пустые слова и лозунги, а конкретные результаты, которые каждый может ощутить на себе. По округам пойдет наша команда, я пойду как один из лидеров оппозиционного блока и буду защищать интересы людей. Если ко мне кто-нибудь подойдет и скажет, что сделал для региона больше, чем я с удовольствием ему уступлю свое место. Вже місяць, як триває передвиборча кампанія в Україні, у вересні до громадського спостереження за позачерговими виборами народних депутатів України долучилася громадянська мережа «Опора». Громадянська мережа «Опора» традиційно спостерігає за перебігом виборчої кампанії. Уже можна зробити невеличкі підсумки того, як це відбувається. Стосовно роботи окружних виборчих комісій, можна відзначити, що вони належним чином почали працювати вчасно. Дещо складніше з їхнім матеріально-технічним забезпеченням, але, скоріш за все, ця ситуація буде вирівняна. Також дуже кидається в очі те, що часто йдуть заміни членів виборчих комісій. Видно, що партії і фракції в Верховній Раді, які є суб'єктом виборчого процесу, не встигли підготуватися належним чином до цих виборів і подали тих, хто був під рукою, а не тих, хто має досвід і хто повинен працювати. Взагалом виборча кампанія дуже дивна, дуже
несподівана і дуже тиха порівняно з тим, як йшов перебіг кампанії в 2012 році. Ми не бачимо зареєстрованих кандидатів в одномандатних виборчих округах. На сьогодні тільки двоє кандидатів з Криворізького регіону зареєстровано в округах. Це 32-й і 33-й округ. Тому говорити про те, що у виборців є час розібратися з тим, кому вони довіряють, і зробити свій якісний аналіз, якісний вибір, ну, не доводиться, тому що часу залишається зовсім мало, вибори відбудуться за місяць, а ми досі не бачимо кандидатів, не бачимо їх програм, не бачимо дебатів. У нас зараз паралельна виборча система, ми знаємо, що ми будемо голосувати по двох бюлетенях, ми будемо вибирати списки серед списків партій, і також кожен в одномандатному виборчому окрузі серед кандидатів-мажоритарників, які там зареєструються. Так от, якщо серед партій можна вже вибирати, ми бачимо політичну рекламу, якісь гасла, якісь програми, якісь дії, то серед кандидатів-мажоритарників тут повне затишшя. Сьогодні урочисто відкрито університет «АрселорМіттал» в Україні. Навчальний центр у Кривому Розі став вже п'ятим майданчиком для створення професійного майбутнього компанії «АрселорМіттал». Їх об'єднує корпоративний центр у Люксембурзі, керівництво якого не оминуло увагою нинішню подію. Докладніше в матеріалі Тетяни Васильєвої. Сьогодні в Кривому Розі відкрився університет «АрселорМіттал» в Україні. Це чергове представництво корпоративного університету, який базується у Люксембурзі. Почесні гості урочистостей одностайно стверджували, що відкриття цього навчального закладу є історичною подією для усієї компанії та Криворізького підприємства. Адже місцеві фахівці можуть не лише успішно підвищувати свій професійний рівень, їм самим є чому навчити інших. Я дуже радий відкриттю цього університету. Це фантастичний початок тижня знань, ініційованого нашою групою. Я мав можливість походити, подивитись на те, що тут у вас знаходиться. І я можу рішуче запевнити, це серйозна трансформація того, що тут відбувається. Я хочу привітати всю команду, яка доклала вагомі зусилля до цієї справи, а також менеджмент, який усіляко підтримував все, що тут відбувалось. Це вже п'яте представництво університету, окрім Південної Африки, Канади, Чехії та Іспанії. Стандарти, які ви заклали тут, є дуже високими. Тому нам доведеться добре попрацювати у Люксембурзі, щоб відповідати вашому рівню. Все це робиться для людей. Університет «АрселорМіттал» розрахований в першу чергу на працівників підприємства. Додаткові знання та навички тут отримуватимуть і представники підрядних організацій. Нині навчальний заклад став комфортним, технічно добре оснащеним. Його особливістю є те, що він існує і у віртуальному світі. Це відкриває широкі можливості для навчання та консультацій між виробничниками гірничо-металургійної галузі у будь-якій точці світу. Мы можем аккумулировать знания Украины, собирать их у себя, делиться этими знаниями с нашими коллегами, например, в ЮАР, в Чехии, в Испании и в Канаде, в которых есть аналогичные университеты, и таким образом приумножать знания как наших сотрудников, так и всей корпорации ArcelorMittal в целом. Очень часто, когда мы говорим нашим коллегам о том, что нам нужно изучать английский язык, чтобы получить экспертизу из других заводов, из других стран, мы очень часто лукавим, потому что наша экспертиза, наших специалистов, которые работают на производстве, часто бывает очень высококлассная. Поэтому наша задача в этом университете – создать возможности, пространство для передачи опыта наших коллег, для того, чтобы получать информацию, обновленные знания из других точек мира. И для того, чтобы наши специалисты могли стать лучшими преподавателями во всей компании ArcelorMittal. Можливості професійного розвитку, кар'єрного зростання, генерації нових ідей вже оцінили співробітники підприємства, які пройшли навчання за програмами корпоративного університету «АрселорМіттал». Для того, щоб мати можливість бути тренером, я також тут проходила навчання, як преподавати взрослим ученикам, тому що є существенні различия. Учиться всегда очень интересно и отдавать знания тоже очень интересно. Надеюсь, что наш университет ArcelorMittal будет развиваться и мы будем расти. Схвально відгукуються про заклад і гості, які сьогодні ознайомились зі структурою та організацією університету ArcelorMittal. Профессиональное узкоспециализированное обучение, ну и не только, если касается там Академии иностранных языков, Академии менеджмента. Вот. Однозначно способствовать это будет профессионализации сотрудников предприятия. И как бы есть надежда, может быть, не только сотрудники смогут учиться в этой академии.
Вот сам антураж и, по всей видимости, качество обучения этого это впечатляет. Вот привлечение иностранных экспертов, эти все возможности, которые открываются для потенциальных студентов, этого это тоже очень впечатляет. Допомагати працівникам підприємства навчатись, розвиватись та об'єднуватись у сучасному динамічному світі бізнесу – все це і є головною місією університету. Цими вихідними у парку культури та відпочинку імені газети «Правда» відбувся художній конкурс «Осінній пленер». Це вже втретє. Благодійний фонд, громадська ініціатива жителів Кривбасу організовує для художньо обдарованих людей такий захід. Цієї суботи у парку імені газети «Правда» лунала гучна музика. З самого ранку у вихідний сюди прийшли люди різного віку з мольбертами та фарбами. Усі з нетерпінням очікували урочистого відкриття художнього конкурсу «Осінній пленер», який уже не вперше ініціював благодійний фонд «Громадська ініціатива жителів Кривбасу». Участь у заході брали і юні обдарування, і вже досвідчені митці. Учасників конкурсу поділили на 5 груп за віковими категоріями. Умови заходу передбачали 2 дні для кожного на створення робіт. Идея принадлежит инициатору создания конкурса в пленера вообще, учредителю нашего благотворительного фонда Владимиру Петровичу Соколовскому, поскольку он этим живет, ему очень интересно различные проекты внедрять, все, что связано с парком «Правды», с культурой города. И, по его мнению, очень было интересно вот показать эти работы не только тем людям, которые посетят парк, да, в эти дни, но и жителям Кривого Рога. В сегодняшнем пленаре принимает участие 140 человек, большая половина из которых это в возрасте от 12 до 15 лет, то есть это юные художники. Такие вот мероприятия для художников очень важны для творческой самореализации. Любой артист, художник, ему важно показать плод своего труда творческого зрителю. Картины, сделанные на природе, они очень сильно отличаются от картин, которые делаются в мастерской, именно своей эмоциональностью, выразительностью, насыщенностью красками. Художники шукали незвичайні ракурси, цікаві фарби і намагалися якомога реалістичніше передати у своїх роботах красу навколишньої природи. Малювали акварелю, гуашю, пастелю, олівцями. Тут обмежень учасникам не ставили, адже в пленері головне – свобода художнього самовираження. Рисую ось цей фонтан, ці клумби, дерев'я. Я люблю графіку. Рисовать это фломастерами разными. Для начала я должна была нарисовать задний план. Это деревья. И небо. Вот сама суть – это как бы аллея. Ну, не аллея, а вот это вот, окружность, все что. Это самое важное и самое яркое должно быть в работе. Підводитимуть підсумки конкурсу 11 жовтня. За цей час журі із 9 осіб має обрати 30 найкращих робіт, які городяни протягом місяця зможуть побачити у виставочному залі. А по 3 найкращі роботи з кожної вікової групи будуть відзначені особливо. Їх авторів нагородять грошовими призами. Кривий Ріг – найбільше необласне місто України. Майже 700-тисячне місто, в якому протягом 10 років розвивається унікальна для всієї нашої країни інституція. Цими вихідними свій ювілей почав відзначати, воліючи не називати святкуванням свої заходи, культурно-громадський центр «Шелтер Плюс». Від імені нашого каналу засновників та волонтерів центру вітала Софія Скива. Центр, створений понад 10 років тому невеличким колом ентузіастів і абсолютних альтруїстів, родиною Морозових та їхніми друзями, нині є прихистком для тих криворізців, хто шукає нових знань, підтримки чи розради, а подеколи і просто гарного настрою. Я в футбольному клубі займаюся, ПНЛ. Шелтер, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам далі працювати і рости. Організація цікава, яка дійсно відкриває для молоді нове. Возможности открыть себя, помочь себе и окружающим обратить внимание на такие вещи, на которые кто-то и не обратил бы внимания. Люди открытые, люди на самом деле заинтересованы в новых проектах, готовы сотрудничать с новыми людьми, открытые, правда, для всех. И это очень открывает и располагает.
Про цінності, без яких складно уявити повноцінний розвиток громадянського суспільства, про доступні енергетичні та інтернет-інновації, про таку необхідну нині благодійність і духовність, безцінний досвід подорожей говорили на конференції «Ідеї Шелтер Плюс» для Криворізької громади. Саме такий формат десятиріччя було обрано радою засновників культурно-громадського центру. Єдино правильним його вважали гості, яких Палац культури імені Богдана Хмельницького вмістив понад 300, і ті друзі шелтеру, які зголосились поділитися своїми життєвими принципами та напрацюваннями на святковій конференції. Шелтер – це ж не тільки люди, це настрій, це спільнота. Те, що я от просто знаю, це сузір'я родини Морозових, це насправді просто підкреслює от той, тих прекрасних людей, які зібрані шелтером, які його творять, які, завдяки яким тут відбувається дуже багато всього такого теплого, сонячного, зарядженого, доброго. Організаторів шелтера я знаю ще до того, як вони відкрили іменно роботу шелтера. З однієї сторони, це убежище для тих, хто лишен сім'ї, нормальних відносин. З іншої сторони, можна сказати, що сім'я – це теж шелтер. За словами одного із шелтерівців, не всі спікери говорили те, що були готові чути організатори і учасники конференції. Наверняка то, що я скажу, не дуже подобається, навіть їм самим. А треба монетизувати добрі діла. Ви слышите, монетизувати самим безпощадним образом, навчитися продавати добрі діла, продавати участь в добрих ділах. Со всей беспощадностью, как это делает фонд «Доброта». Один из лозунгов. Вы еще не жертвуете? Тогда мы идем к вам. У кращих традиціях демократичних європейських вечірок за кавою із французькими тістечками в перерві мали нагоду поспілкуватись старі друзі, які разом створили не один проект під егідою культурно-громадського центру. Не цурались знайомитися з цікавими і корисними людьми ті, хто тільки не долучається до команди шелтерівців. Тобто, як у гаслі «Шелтер Плюс» поєднували корисне з приємним. Приїхали вітати іменинників ті, хто бував у шелтері неодноразово, і ті, хто допомагав втілювати не лише освітні проекти, а й протягом багатьох років разом розвивав культурну свідомість криворізців. Ні один концерт ми вместе провели, поэтому как бы выполнять их желания на их день рождения мне как бы очень приятно, потому что ну как бы это очень ну очень ну круто то, что они делают и побольше бы людей, которые столько, поэтому могу в холле, могу где хотите, такое все, ну потому что ну это просто очень хорошие люди, я всегда буду поддерживать таких людей. Цього разу співзасновники центру спікерами не виступали, проте брати Морозові дозволили собі не лише осучаснити виконання державного гімну України. А й адаптували епатажну пісню гурту ВВ під ювілей. 10 років тому ми перебрали цю будівлю. Ми віддавали, що могли, для жителів Кривого Рогу. Концерти, гості, проекти і масштабні дійства. Ми різні люди, але ми разом. І ми святкуємо. Продовжать святкувати свій день народження шелтерівці у ширшому колі криворізців 27 вересня у парку на 44-му кварталі. З 15-ї години комунікаційні, спортивні, творчі, інтелектуальні розваги для дітей і дорослих «Просто неба», а у 19-й – концерт за участі гуртів, запрошених організаторами свята. Більше про історію та людей, які творять цей культурно-громадський центр, дивіться вже у жовтні у спецпроєкті, присвяченому ювілею «Шелтер Плюс» на телеканалі «Родана». Криворізький цирк відкрив новий сезон грандіозною програмою «Арена сміливих». У ній задіяні кращі артисти України. Глядачі побачать на арені багато екзотичних тварин. Прем'єрний показ нової циркової програми бачили наші кореспонденти. 20 вересня казковий світ цирку знову відчинив свої двері жителям та гостям нашого міста. Назва програми, якою Криворізький державний цирк відкрив новий творчий сезон – «Арена сміливих». І обрана вона не випадково, запевняє директор цирку Сергій Кабаков. Адже у ній багато екстремальних номерів. Один номер дає насиченість адреналіна, екстрім. Другий номер немножко как-то так расслабляет зрителя, то есть это там животные или клоуны, и потом следующий номер опять идет на
повышенной такой энергии. То есть сама программа такая энергетичная, и заряд бодрости зрители получат надолго. Мы стараемся все наши программы, которые мы комплектуем, привозим, подбирать таким образом, чтобы эта программа была не только для детей интересна, а и для взрослого и среднего возраста людей, наших жителей и гостей. Нова програма складена з 12 яскравих номерів. Відкриває її із захоплюючим виступом повітряна гімнастка на кільці Юлія Стеценко. Я в цирку з дитинства. И с детства, вот с 6 лет, начала всем этим делом заниматься. Ну, травмы случаются, конечно, иногда, но все это терпимо, все переживаем, потому что без цирка жизни не представляем себе. И всегда очень рада приезжать в Кривой Рог. Зритель теплый, радушный. У новій програмі акробати дійсно дивують глядачів унікальними можливостями людського тіла. Нещодавно вони стали бронзовими призерами Міжнародного фестивалю циркового мистецтва у Монте-Карло. Акробатичні номери на мотоциклах стали справжнім апофеозом прем'єрного показу. Наш номер – це корейські ігри на мотоциклах. Це доволі-таки старий такий жанр. В цирке очень редкий. Его, как правило, исполняют на тренингах. Это такой специальный пьедестал. У нас цирк называется тренинга. А в чем как бы новшество? Да, это было установлено на мотоцикл, и мы это делаем во время движения по манежу, как бы одновременно едем и делаем трюки вот, собственно, с моим партнером. У програмі задіяно багато тварин – лами, ведмеді, крокодили, пітони і великі кавказькі вівчарки. Собак купила в питомнике, є кавказських овчарок. Маленькими полтора месяца, и сейчас там у меня и 9 лет собакам некоторым, которые такие самые ленивые и молодые. Номер считается единственным на Украине с кавказцами, именно там, где одни кавказцы выступают. Ну и в России уже, наверное, тоже нет, единственным в мире. Я очень люблю Кривой Рог, публика здесь всегда очень добрая, отзывчивая, супер просто. Виступ клоуна Шурика не залишив байдужим жодного глядача. І найбільше потішив дітей. Їх дзвінкий сміх лунав звідусіль. Я задоволена. Для дітей це тваринки, звичайно, а як для дорослих, ну, це атракціони. Животні нам понравились. Клоун лучше всіх, да. Мені понравились свинки. Приглашаємо всіх в гості. Приходіть, кожну суботу, воскресенье. Будемо раді вас бачити. Такими різноплановими були новини цього дня. У студії працювала Анна Паукова. Прощаємося з вами до завтра. Як завжди, з вірою у краще. На все добре.